Напередодні Різдва життя цього милого стафордширського бультер'єра змінилося назавжди. Він став безхатченком. Хазяїн просто висадив пса з машини прямо при дорозі. Це зафіксували камери зовнішнього спостереження. Та все закінчилося добре. Зараз у нього новий хазяїн та нове прізвисько. Собаку одразу взяли до Королівського товариства захисту тварин. Назвали Снуп і почали шукати нового господаря. Першим зателефонував Лоренс Сквайр. Йому і віддали бультер'єра. Історія встигла облетіти весь світ. Навіть тезка пса Snoop Dogg пропонував взяти його до себе. Однак вирішили, що чотирилапому буде краще на природі. А Товариство захисту тварин досі веде розслідування щодо колишніх господарів Снупа. Тільки люди кидають собак. Ще жоден пес не залишив людину.